Про особливу цілющу воду з криниці, неймовірної краси квітучий розарій, про випадки зцілення від недух розповідає про це своїм друзям і знайомим кожен, хто хоч раз у житті відвідав Мукачівський чоловічий монастир. Та, мабуть, головне диво, яке тут трапляється вже шостий рік поспіль – цвітіння висохлих лілій. Тут немає ніякого втручання чоловічого, ні води, ні землі, нічого, тільки молитва. І молитва, вона дає нам вдохновення на віру, то, що дійсно відбувається таке чудо. Щороку на сухому пагоні з'являються свіжі бутони. Цього разу цвітіння потішило вірників на свято Трійці. Щоб на власні очі побачити таке диво та попросити від Богородиці заступництва та благодаті, сюди щороку їдуть паломники звідусіль. Перше ми почули, вирішили приїхати, приклонитися, помолитися з вірою. Дасть Бог поможе. Божа матір всіх любить, всіх дарує благодать свою. І чоловік просто побачив в інтернеті, і ми приїхали подивитися на неї, на це чудо. Все, будемо надіятися. Дякувати тому храму, настоятелю за те, що тут таке чудо є. Приклонити коліна біля ікони усіх скорботних радість, яка щороку творить дива, для християн особлива честь. Парафіяни переконані, тільки справжня віра та щира молитва веде до зцілення. Таке диво відбувається тільки в трьох місцях на планеті, розповідає отець Іларій. Одне з них саме тут. Перше поклали лілії поруч з іконою ще 6 років тому. Тодішній настоятель монастиря отець Ніколай свято вірив, що квіти обов'язково будуть розквітати і щороку. То було 5-й день після Пасхи. Вони зрізають лілії із огорода, освячують святою водою і вставляють у ці ікони. І лілії зацвіли. І так кожного року продовжається це диво, яке відбувається в нашому житті. Та не лише особлива ікона змушує людей їхати сюди за тисячі кілометрів. За словами настоятеля, святість цього монастиря відчувається навіть у повітрі. І не лише на території монастирського комплексу, а й за його межами. Зранку з 5 часу відбуваються молитви у жіночому монастирі і закінчується у нас в 10-й годині за київським часом. Представте собі, що з 5-ї години до 10-ї години відбувається завжди молитва. І людина у своєму житті, у своєму суєті сует, вона проходить, може, десятки раз цією дорогою і не замічає, що вона проходить через молитву, що вона проходить через 2 форт-поста, котрі охороняють наше мальовниче місто Мукачево. Сила молитви, що йде від головних святинь, кажуть духовні наставники, оберігає мукачівців та благословляє гостей міста вже багато років. Якщо не припиняти вірити, така Божа благодать буде тривати і протягом віків.